Як повинні виглядати основні соціальні реформи, децентралізація, що від неї очікувати, та, власне, конституційний процес в Україні – все це топ-теми публічного форуму «Відкритий діалог з громадами». Ця аналітична платформа зібрала в Ужгороді експертів, депутатів, аналітиків з різних куточків нашої країни. Ми є партнерами даного заходу. Окрім нас, так само є Центр політико-правових реформ. Вони експерти саме в конституційній сфері, Національно-демократичний інститут, наш міжнародний партнер. Наша ключова задача – це якраз залучати громадян на такі події, залучати представників політичних партій, місцевого самоврядування для того, щоб можна було якраз організувати ось цей незалежний здоровий діалог стосовно важливих змін. А власне, про які зміни йде мова? Це є надзвичайно актуальним, тому що при обговоренні можна знайти певні недоліки законопроекту, якісь певні, можливо, і позитивні зміни, можливо, хто їх бачить. А також для місцевого самоврядування це корисно тим, що не усі розуміють, які певні зміни вносяться, тому що все відбувається дуже швидко. Як вже зазначали спікери, вносяться законопроекти, які не висвітлюються спершу їх саме зміст, і тому їх потрібно обговорювати, потрібно роз'яснювати, як місцевим організаціям, так і безпосередньо іншим громадянам. Реформи і зміни до Конституції, цю тему потрібно обговорювати, тому що я вважаю, що це не тільки ініціатива тих, хто стоять на горі, а це потрібно обговорювати з народом, тому що саме на них це буде впливати. Відкрита дискусія – це можливість дійти до спільного знаменника стосовно багатьох принципових питань. Саме головне, щоб ці заходи донесли до діючої влади, до діючої більшості, що треба прислухатись до народу. І я сподіваюся, що в кінці цих заходів буде якась нота донесена до, чи до президента України, чи до голови Верховної Ради з рекомендаціями хоча б, що думають в регіонах. І дуже добре, що тут наразі присутні представники не тільки Закарпатської області, а й Дніпропетровської, Київської, Івано-Франківської та інших областей. Тому дуже цікаво послухати їхню думку з приводу конституційного процесу в Україні. Це хороша можливість дізнатися щось нове, особливо тут торкається таких питань, як проблематика змін до законодавства теперішнього. Тут торкаються таких питань досить актуальних, і тому бути в ключі, бути в тренді цих змін – це життєво необхідно. Також цього дня була проведена панельна дискусія з представниками політичних партій, народними депутатами та експертами. У форматі питання-відповідь предметно розглядались головні виклики, які сьогодні стоять перед українським суспільством. Найголовніше, що ця дискусія про конституційні зміни ведеться, і саме тут на професійному рівні намагаються обговорити і усвідомити, що є позитивним, що є негативним, а що треба доопрацьовувати. Відкритий діалог з громадами став хорошою нагодою звірити годинники із суспільством. Адже всі процеси, чи то зміни до Конституції, адміністративно-територіального устрою, чи проведення принципово важливих реформ, повинні проходити крізь призму публічного обговорення. Тому що це основа демократії.